Зі злочинцями ефективно боротися неспроможні, а ось із мафами – легко. У Києві вже кілька днів триває тотальна ліквідація маленьких магазинчиків та продуктових ларьків. Їх прямо посеред ночі змітають з вулиць та переходів у метрополітені. Біля виходу однієї зі станцій демонтували одразу 17 конструкцій. Мовляв, вони стояли тут незаконно і взагалі псували естетичну красу міста. Тепер тут неймовірно гарно. Усюди розірвані коробки, розтрощені дерев'яні полички та розкидане сміття. Щоправда, власників так званих незаконних мафів, розташованих на оболоні, про демонтаж попереджали. Ось так – наліпками та написами на рулетах. А це вже інша станція метро. Розібрати орендовані міні-крамнички тут намагалися неодноразово. 6 червня працівники метрополітену разом з комунальниками планували влаштувати чергову нічну зачистку. Не вдалося. Сюди одразу поспіли орендарі мафів. Щоправда, як тільки вони спитали про відповідний дозвіл, організатори демонтажу почали ховати обличчя та відхрещуватися від усього. А ви зараз про виконання? Ні. А що ви тут робите? А ви хто? Я просарався. Я гуляю. Усю істину розповів лише працівник комунальної служби, який спокійно чекав, допоки усі пристрасті вщухнуть, і він зможе нарешті приступити до роботи. Мафи повинні бути ліквідовані, вони це не виконують, тому на сьогодні метрополітен спланував знос мафів по даній станції метро. Кількома днями пізніше на цьому ж місці розгорнувся, так би мовити, торгівельний майдан. Тишком-нишком тут знову намагалися знести металеві конструкції. Власники кіосків на таке зухвальство відреагували миттєво. Перекрили дорогу і заблокували рух транспорту. У нас є всі дозвільні документи. У них немає ні рішення суду, у них немає тих документів, які дають підстави виконувати ці роботи. Як так можна відноситися до людей, які працюють законно, які мають всі документи. Цей факт і став так званим яблуком розбрату. То що виходить, люди мають право розміщувати у метро свої крамнички, а чиновники, оминаючи закон, діють на власний розсуд. Як може щось рішатися, якщо справи знаходяться всі в суді? На якому основі було знято? Це незаконно. Це незаконно відбирають, просто віджимають. Підприємці скандують, керівництво метрополітену виправдовується. Ми живемо в правовому государстві или ні? Однозначно правовому. Правовому? Точно ми должны поддерживать. Так почему вы не принесете решение суда и не покажете? Вот когда вы принесете решение суда и покажете, что ваш киоск, ваш киоск. Я вас услышал. Я вас услышал. Понимаете? Я вас услышал. Нет, я вас никаких вопросов я не будет. Я вас услышал. Попереджали все. Представники метрополітену продовжували стояти на своєму. Головний аргумент у підприємців – сплив термін оренди, а головне – мафи біля входу з метро порушують усі норми пожежної безпеки. Такі заяви власники кіосків називають нісенітницею і озвучують контраргументи. ДСНС України з надзвичайних ситуацій трактує листа про те, що кіоски, які побудовані до 2004 року, знаходяться в правовому полі. ДСНС каже одне України, да? А вони трактують припис ГУМВС України, що ми стоїмо незаконно. Я не можу зрозуміти, що діється. Особливої уваги у цьому протистоянні заслуговують невідомі люди у балаклавах, які, як за помахом чарівної палички, одразу опиняються в епіцентрі подій. Вони стали щільною стіною, перегородили вхід у метро та не пропускали власників мафів. Предприниматели были избиты людьми в балаклавах без опознавательных знаков, с закрытыми лицами. Эти люди вытеснили и ночью демонтировали их киоски. Виникає питання, так хто ж ці люди? Подейкують, це були міліціонери. Але якщо так, то по-перше, чому вони приховували свої обличчя? По-друге, застосовували силу проти підприємців? І по-третє, діяли не зовсім по закону. Адже, як відомо, щоб виконати будь-який демонтаж, треба мати рішення суду. Незрозумілою залишається і позиція київської влади. Мер міста Віталій Кличко на своїй сторінці у Фейсбуці написав. Київ захаращений незаконними мафами. Торгівля буде тільки закон. Зустрічатися, розмовляти із ініціативними групами я готовий, але не влаштовувати шоу на дорозі, коли, порушуючи закон, від мене вимагають його порушити, залишивши незаконні ларьки. У своєму пості очільник столиці двічі згадав слово «закон» стосовно ситуації з мафами. Але, по суті, під час демонтажу торговельного майданчику у метро Харківська закон порушили і його організатори.
Ситуація дійсно неоднозначна. Можна погодитися з тим, що мафи в метро порушують норми пожежної безпеки, мафи на вулиці псують естетичну красу міста, і позбавлятися від них, можливо, потрібно, але ж не такими методами. Невже в демократичній державі Україна, яка тримає європейський курс, не знайшлося інших, в першу чергу, правових механізмів, аби вирішити конфлікт обопільно, без протестів, перекриття доріг, погромів, скандалів з комунальниками та силових протистоянь з міліцією? Для того, чтобы убрать МАФ, любой киоск, который незаконно размещен, инспектор по благоустройству должен составить предписание. Это предписание дает право человеку, владельцу этого МАФа или пользователя, убрать его в срок не позднее 3 суток. МАФ опечатывается, владелец забирает все имущество, и тогда этот МАФ вывозится. Убирать МАФ имеет право только инспектор по благоустройству, при этом он имеет право привлекать еще милицию и исполнительную службу. Но до всего этого он обязан составить предписание. Самостоятельно что-то убирать, переставлять ни сотрудники метрополитена, ни пожарники не имеют права.